Розв'яжемо задачу. Свічка стоїть на відстані 12,5 см від збиральної лінзи, оптична сила якої становить 10 діоптрій. На якій відстані від лінзи вийде зображення та яким воно буде? Отже, прослухавши умову, ми бачимо, що ця задача буде на силу, на формулу тонкої лінзи. Тому прослухаємо ще раз умову та приступимо до розв'язку задачі. Свічка стоїть на відстані 12,5 см від збиральної лінзи, оптична сила якої становить 10 діоптрій. На якій відстані від лінзи вийде зображення та яким воно буде? Отже, ми маємо відстань від предмета до збиральної лінзи, що становить 12,5 см. Але для задачі нам необхідні метри, тому зразу ж в умові і переводимо. Маємо 0,125 метрів. Оптична сила лінзи становить 10 діоптрів. Запишемо формулу тонкої лінзи. Як відомо, вона становить d, дорівнює одиниця поділити на d маленьке, додати одиниця поділити на f маленьке, де f маленьке – відстань зображення до лінзи. Бачимо, що нам необхідно f маленьке, тому виразимо його з цієї нерівності. Маємо одиниця поділити на f маленьке, дорівнює d, відняти одиниця поділено на d маленьке. D за умови становить 10, тому маємо 10 відняти одиниці, поділити на 0,125. І це, в свою чергу, дорівнює 10, відняти 8. І дорівнює 2. Але це ми знайшли одиницю поділити на f маленьке, а тому перевернемо дріб і знайдемо f. І таким чином f дорівнює 1,2 метра. Але в задачі присутнє й друге питання. На якій відстані буде зображення від лінзи та яким воно буде? Для цього нам необхідно знайти фокус лінзи. Як відомо, фокус лінзи – це f велике, і він дорівнює одиниця поділено на силу лінзи, тобто на d велике. Маємо 0,1 метра, і це становить 10 см. Бачимо, що наш предмет стоїть на відстані 12,5 см. Отже, він знаходиться між фокусом та подвійним фокусом лінзи. А тому ми можемо з упевненістю сказати, що зображення у нас буде збільшене, перевернуте, дійсне. Отже, завдання виконано.